Іноді, коли лунає тривога, так, звісно, ми трошки хвилюємося, що там, як там, тому що це прикордонне місто, і, звісно, тут трошки небезпечно знаходитися, але ми читаємо новини і бачимо, що там все спокійно, і продовжуємо тренування. Якщо щось там небезпека є, то ми, звісно, йдемо в укриття. У нас було влучання в наш басейн, не було вікон, і до сих пір нема вікон, у нас там залатали якось ДСП, але цілком увесь басейн усередині все ціле, вода тепла, тобто тренуйся скільки хочеш, людей нема, тому нашому тренеру тут дуже подобається. Поворачиваем.